1 квітня вже традиційно в Одесі поступово запускають фонтани. З сьогоднішнього дня запрацювали перші 5 – на Соборній площі, у Парку Перемоги та на площі Віри Холодної. В Одеському департаменті міського господарства зазначають, що увімкнути відразу всі фонтани технічно неможливо, тому у режим їх повертатимуть поетапно. Всього в місті є 24 фонтани. Завершити підготувальні роботи планують до 11 квітня. Фонтани в нас розташовані по всьому місту. Ми затвердили графік, і відповідно до цього графіка йде поступовий запуск фонтанів. Одночасно неможливо запустити всі фонтани в роботу, бо це йде технічно ще роботи, які будуть виконувати спеціалісти нашого комунального підприємства. Тому це буде йти поетапно. Сьогодні ще запускається фонтан в Парку Перемоги. Сьогодні ще запускається фонтан на площі Віри Холодної, ну і інші фонтани в місті. Слідуючий у нас по планам – це запуск фонтана в парку Шевченка, Вазамала, затем сквер космонавтів, привокзальна. І це фонтани вже такі, как бы, знаходящиеся, як і цей, в парковій зоні, в скверозоні, тому люди можуть бачити це все і приходити.